З початку повномасштабного вторгнення працівники Національного природного парку Синовир шукали спосіб допомогти нашим військовим. Тому вирішили зайнятися виготовленням окопних свічок. Вона на даний момент актуальна і служить хлопцям для обогріву і приготування обогріву їжі. Наші працівники, небайдужі люди, долучаються до таких організаційних робіт по виготовленню цих окопних свічок і у вільний від роботи час активно допомагають Збройним силам України. Процес виготовлення альтернативних джерел тепла доволі складний та трудоємкий. Вона проливається повністю, щоб горіла і служила хлопцям для обігріву. Я виготовляю десь около 50-60 свічок. Головною проблемою, з якою зіткнулися волонтери під час виготовлення свічок, є пошук матеріалів. З усіх магазинів, де на території нашої територіальної громади, всі магазини мені забезпечують картоном, а цими жестяними кришечками я дійшла, не знаю, де докати. Бо в них дуже мало і дуже важко їх знайти. Допомогти в пошуках розхитих матеріалів вирішили місцеві пасічники. Для виготовлення окопної свічки дуже вторинна сировина з церков. І благодаря пасіці, що в нас є в національному парку пасіка. Ряд пасічників, різні спілки пасічницькі, які на своїх господарствах мають можливість отримати віск, активно долучаються до цього заходу і по можливості, хто скільки може, надає воскову сировину, і яка добре слугує як наповнювач цього нагрівального елементу. Готові окопні свічки працівники парку відправляють на лінію фронту. В останній період часу я відправила Слов'янськ, Краматорськ, Лисичанськ. Це саме актуальне. На Бахмут попередній раз відправляли і Соледар, а тепер цей напрямок. Воїни вдячні волонтерам за їх підтримку, яку вони планують надавати до самої перемоги. У них за кожну посилку, вони відгуки пишуть, вони мені постійно дзвонять, дякують. Я з ними поспілкуюся кожен день з усіма воїнами, куди я відправляю. Навіть не лише своїм рідним, як кажуться, бо в нас на війні всі наші хлопці, то без виключення, то люди повинні допомагати хлопцям, бо якщо вони не вистоять там, то і ми не вистоїмо.